141 українець помер від ускладнень коронавірусної хвороби. На Тернопільщині летальних випадків за минулу добу не було. Упродовж 25 січня в Україні виявили понад 24 тисячі інфікованих коронавірусом. Із них майже 900 випадків на Тернопільщині. Станом на сьогодні у лікарнях обласного центру із ковідом перебуває 152 хворих. 99 пацієнтів на кисневій підтримці через маску, 31 особа на кисневому концентраторі, 5 людей підключені до апарату ШВЛ. Крім того, у дитячій лікарні перебуває 22 дітей з діагнозом ковід.